Ебануться, сука. Ой, долбоёб, а? Ох, пиздец. Давай перезвоню, блядь. Навіть дублював деяких акторів в першій частині. Ми забули знамениту фразу Оліну. Парапам-пам. Так, ось ігри і справді нашумівша прем'єра. До речі, не на тому випускі маленькі герої. Тим не менше, перша частина мені дуже сподобалася. Тих дітей там дублірував. Я предлагаю... Тебе перед дублером не кормили? Я взагалі... Новогодние распродажи в Эксперте уже начались. Духовой шкаф Электролюкс всего за 9999 рублей. Приложение действует...
Бля, зараза. А, ё-моё. Себе, блять, ублюдки, сука, блять.